Невловима лікарка-нарколог Олена Федірко прийшла на судове засідання сама, без примусового приводу, але у супроводі поліції. Її знайшли правоохоронці на дачі в Харківському районі. Жінка абсолютно спокійно повідомила журналістам, що ніхто її протягом півроку не викликав. Вона весь час перебувала вдома після того, як звільнилась з роботи. Навіть з квартири не виходила. А потім поїхала на дачу, де були перебої з постачанням електроенергії, а на телефонні дзвінки з незнайомих номерів вона не реагує. Я сьогодні телефонувала слідчому, який дав доручення, щоб мене шукав. Він щось таке невнятне сказав. Там лікарі, там щось там треба. Та в нього є телефон. У мене телефон є начальника. І у нього є телефон. Чому не повісткою, не телефоном, не письмовою? Чому це так не було, я не розумію. Ваш телефон був поза зоною, ми намагалися вам дозвонити. Ну, може, поза зоною якийсь час, бо там поганий зв'язок. Щойно суд почав її допитувати, Олена Дмитрівна навіть не змогла згадати рік, коли трапилась аварія. Плуталась у свідченнях, але на питання суду, в якому стані вона побачила Олену Зайцеву, неодноразово під час майже трьохгодинного допиту відповідала. У дівчини були звужені зіниці та настіка хода. Однак на уточнюючі запитання, чи могло це свідчити про наркотичний чи про стан алкогольного сп'яніння, експертка не змогла відповісти. Наркотичне сп'яніння ніхто не ідентифікував. Там висновок встановлений факт вживання опіатів. І тому це було чи наркотичне сп'яніння, чи струс головного мозку, казати неможливо. А якою ви її побачили? Ви, ну, це, що я там побачила було? Її адекватною. Адекватною ситуації, яка була. Вона настрій нестійкий, тобто поведінка нестійка. Вона то плакала, то загальмована була, то людина, яка попала в таку ситуацію, в якій вона опинилася. Федірко наголосила, що на неї ніхто не тиснув. Ні адвокати з боку Зайцевої, ні Дронова ніяк на неї не виходили. На питання прокурора Ігоря Мельченко, скільки крові та сечі лікарка взяла для аналізів, Федірко відповіла – достатньо. Однак потім все ж уточнила, що сечі було малувато. Під час допиту були присутні постраждалі в ДТП. Вони дуже емоційно реагували на репліки свідка Федірку. Людмила Фабрис, яка втратила онучку і дочку, допитувалась, чому так довго йде суд, якщо Олена Зайцева не вживала наркотики і має пом'якшуючі обставини. Скорость машины не найдена. Вторая машина невозможно определить. Боковые камеры, номер невозможно определить. Под опиатами невозможно. Они выпивали, сидели в кафе или в ресторане. Вот чек, пили сок. Ну, короче, ну все идеально. Вот что я. А я вот сейчас смотрю, год прошел, далеко все не идеально. И почему же мы так долго тогда? Можна було це завершити, якщо вона ні в чому не виновата. Ні пила, ні употребляла наркотики, нічого. Зачем ми тут так сидимо? От у мене мать сьогодні, от вона не дождалась. Їй 90 років, у неї позавчора случився інсульт. Після суду сторона захисту Зайцевої повідомила, що поява Федірко ще раз доводить, їх підзахисна не пила алкоголь і не вживала наркотики. І це ще раз підтвердила експертка. Зайцева, як ми бачили на відео, яке оглядали в залі судового засідання, вона не приховувала, що вона вживала одну таблетку пенталгіну за добу. І дійсно ця таблетка, вона діє близько 4 годин і вона не впливає на стан управління транспортним засобом через добу після цього. Ну, тобто виходить таки так, що покази Федірко, ну, на мою думку, на руку захисту Зайцевої. Я не вважаю, що це комусь на руку чи не на руку. У нас є обвинувальний акт. Ми рухаємося в справі по обвинувальному акту. Обвинувальний акт і так не містив обтяжуючих обставин. Сторона прокуратури не вбачає підстав для змінення обвинувального акту. Свідчення Федірко ніяк його не змінять. І слідчі у справі діє в рамках закону, кажуть прокурори. Будь-яких документів, які підтверджували ці слова Федірка, що вона там комусь телефонувала, що їй щось не вистачало, немає. Тому виходимо тільки з тих процесуальних документів, які є в матеріалах кримінального провадження. Наступне засідання у справі ДТП на Сумській вже завтра, 23 січня. Суд планує продовжити допит інших експертів. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості.